Чкалов, Дубінін та Горький. У Дніпрі продовжують зносити пам'ятники радянським героям. В Україні лише минулоріч демонтували щонайменше 80 монументів періоду СРСР. І якщо після Майдану у 2014-му масово зносили Леніна, то цього разу падають російські діячі культури та воїни. Відкритий запускає цикл сюжетів про монументальну пропаганду. Сьогодні спробуємо розібратись, де все ж таке місце радянським діячам Російської імперії. На вулицях України чи на звалищі історії. Максим Горький, Олександр Пушкін та, звичайно ж, Володимир Ленін. Їхніми іменами називали вулиці, парки та навіть державні премії. В кожному населеному пункті, будь-то місто мільйони, село на півтисячі людей, обов'язково мав бути пам'ятник російському діячу. Так вони і стояли навіть після оголошення незалежності України. І хоча дискусія про знесення монументів точиться не одне десятиліття, думки і досі різняться. Хтось за збереження, начебто, нашої спадщини, інші ж навпаки – воліють, аби російських маркерів не стало. І якщо з 2014-го по всій Україні почали падати Леніни, то з початком повномасштабної війни знесення радянських пам'ятників стало ще більш болючим питанням. Адже переважна частина з них – монументи російській культурній спадщині. Це наше насліддя. Якби ми не хотіли цього, але воно є, і нам потрібно пам'ятати. Все ж таки, це ми на цьому вчилися. Насліддя насліддям, та в монументальній пропаганді Росія особливо відзначилась. Понад 100 років тому, у квітні 1918-го, Ленін підписав декрет про пам'ятники республіки. І там, де ще вчора були пам'ятники царів, поспіхом почали встановлювати лідерів соціалістичної революції. Ціль – промаркувати територію представниками нової влади. Встановлювали і потім, аби визначити своїх, великих, звісно ж, російських героїв. Був пантеон героїв, і він множився усюди. Так, тому було безліч Горьків, Дзержинських, тисячі Ленінів, яких розставлено під час, до речі, життя і правління Брежнєва. Це пропаганда, тоталітарна пропаганда, яка вижигає непотрібне і залишає те, що вважає лише потрібним. Тому ми можемо це віднести як елемент до цієї пропаганди. І це був підлог, зрада, обман і самою історією. Людям нав'язували псевдоісторичну пам'ять, які, на жаль, досі людям присутня. Та навіть з розвалом Радянського Союзу російська пропаганда мало чим змінилася. Як доказ, в окупованому Генічеську російські вбивці повернули Леніна, щоправда, іншого. Статуя, що стояла там раніше, була демонтована під час декомунізації. Звідки ж взявся новий пам'ятник – невідомо. Трохи пізніше Ленін повернувся і до нової Каховки. Ці фото вже з Мелітополя і знову реабілітований окупантами вождь пролетаріату. Встановлюють на тимчасово окупованих територіях і місцевих сучасних героїв. Ці кадри з Шахтерську. Там урочисто відкрили пам'ятник Захарченку, першому очільнику так званої ДНР. Я чомусь вважаю, що тут він буде дуже-дуже уместним. Та поки росіяни засмічують вулиці тимчасово окупованих міст своїми пам'ятниками, в Україні їх навпаки прибирають. Бо кожна така споруда – це витіснення українських діячів, які заслуговували б опинитися на п'єдесталах. Такий собі культурний генетичний код, втілений у пам'ятник, меморіальну дошку чи комплекс. І від тих, кого ми обираємо бачити на площах своїх міст і сіл, залежить і те, на кого ми рівняємось і що для нас цінне. У нас не має не бути тут нічого проросійського, я тільки за Україну. Все, що стосується Росії, йому не місце в Україні. От і все. Хай тут буде те, що буде символізувати вільну, незалежну Україну. Тільки нашу. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий».